Компанія «Лангейт» бажає буковинцям чудового відпочинку і завдяки телекомунікаційним послугам бути на передовій життя. «Лангейт» надає повний спектр телекомунікаційних послуг. Зокрема, це послуга інтернет, послуга передачі даних, кабельного телебачення та послуга хостингу. Від інтернету або телебачення відмовитись неможливо – вдома, на роботі і навіть під час відпочинку. Улюблені програми, сайти, розваги і ділові контакти – усе це забезпечить компанія «Лангейт». А це наша нова акція, яка називається «Літній бум». Бум-бум, літній бум, що за гадер, що за шум? Від «Лангейта» нові фішки. Нуль інтернет, нуль кабельне телебачення і нуль підключення. Тож заходьте, підключайтесь, користуйтесь і будьте нашими абонентами. Рекламно-інформаційна агенція «Укрмедіа» створює таку рекламу, що кожен користувач інтернетом або телебаченням знає, як отримати максимум за малі гроші. «Укрмедіа» розміщує рекламу на сетілайтах Чернівців, розробляє аудіо-відеорекламу та дизайн. Нашим завданням було проінформувати якомога більше людей про акцію «Літній бум» від «Лангейт». Тому ми використали багато зовнішньої реклами, обрали рекламу в ліфтах та транспорті. Наступним етапом було створення відеоролика, до якого ми залучили співробітника «Лангейта» та танцювальну студію «Мувон». Олександра Куртич – тренер «Мувон Денс Студіо». Увесь вільний час проводить на паркеті. Сучасні танці, хіп-хоп, денс-хол – дуже полюбляє молодь. Батьки тільки радіють, адже рухливі танці фізично розвивають. У нас в Чернівцях перша школа, в якій викладається такий стиль ямайський, як денс-хол. Такий також стиль, як вок. Саме я викладаю денс-хол, ямайці нам заздрять, тому що ми круті. В «Мувон Студіо» не тільки танцюють, але й разом відпочивають влітку. 10 днів у комплексі «Мигово». За цей час бажаючі відвідують 15 майстер-класів. Приходьте до нас займатися, ви научитесь, як розкрити себе, свою індивідуальність, своє тіло і свою душу. Ми дякуємо вам за довіру, яку ви проявляєте до нас вже понад 10 років, і за те, що ви є також частинкою нашого колективу. Ми й далі будемо намагатися працювати для вас на найвищому рівні.